Рік білого металевого бика випадає раз на 60 років. Востаннє під цим символом минув 1961. У 2021-му ж у свої права бик увійде від 12 лютого. Тварина-покровитель наступного року дуже полюбляє порядок у фінансах. Тому входити у 2021-й варто без боргів, щоб не сердити бичка. Китайці вірять, що тварина, яка править роком, передає йому свої відмінні ознаки. Білий металевий бик володіє рішучістю, твердістю, працьовитістю. Стихія металу наділяє його залізною волею, а білий колір – упевненістю в собі. Що стосується живих биків, вони, так само як і корови, дуже розумні істоти. Здається, що їхня мова не надто різноманітна, лише му та му. Однак цей звук, як визначили вчені, має 11 різних інтонацій. До речі, бики запам'ятовують своє ім'я і навіть реагують на нього. Звісно, якщо приділяти тварині увагу. А ще у цих рогатих чудова зорова пам'ять, тож вони впізнають людей, які проводять з ними багато часу. А от кольорів бики не розрізняють, тож червона ганчірка, якою махають матадори на кориді, суто для приваблення глядачів. Тварина ж реагує на метушню перед собою. Свою прихильність рогаті можуть проявляти облизуванням, тож не гидуйте, якщо заслужили цей широкий жест. В Австралії корів з биками майже вдвічі більше, ніж самих жителів. Загалом вони найпоширеніші ссавці у світі. Після людей, звісно.